Друзі, 400 тисяч гривень ми збираємося зібрати за 4 дні наших прямих ефірів в Угорщині на озері Деседа. Ми зараз на чемпіонаті світу, і крім того, що ми будемо транслювати оцей чемпіонат світу за допомогою наших прямих ефірів, нам дуже сподобалася ідея Сергія Іволгіна, який вже зібрав кошти на 2 рибальських байрактара. Байрактар – це умовна назва, насправді це безпілотник українського виробництва, який набагато дешевший за свої імпортні аналоги, але при тому він набагато кращий, якісніший за будь-які дрони. Цей безпілотник невидимий для ворожого паленгування, цей безпілотник українського виробництва, що дозволяє прямо на місці в Україні робити потрібний ремонт, і основне – дальність польоту цього безпілотника до 100 кілометрів, що збереже багато життів нашим захисникам. Донати можна робити на картку Каті Рибалки, номер картки прикріплений під цим відео, там наразі нульовий баланс, і після по закінченню чемпіонату світу ми покажемо, скільки коштів для Збройних сил України ми разом з вами змогли зібрати. Дуже багато в мене питань, чи можна з вами поїхати на рибалку, чи можна з вами поїхати на змагання. Так от, для тої людини, яка зробить найбільший донат, невеличкий бонус – рибалка особисто зі мною. От все, що я навчився за 8-9 років, я абсолютно все вам на цій денній рибалці покажу, розкажу. Як в'язати поводок, як знайти точку, як загодуватися, як виважувати, треба підсікати, не треба. Всіма абсолютно нюансами, які я знаю, я поділюся з вами. За трансляціями чемпіонату світу ви можете слідкувати в нашій групі Facebook «Трофейне озеро Кричевичі» і на нашому YouTube-каналі. Вранці і в обід в нас будуть прямі ефіри на Facebook, ввечері в нас будуть прямі ефіри на YouTube. Детальний графік наших прямих ефірів буде викладено на сторінці «Трофейного озера Кричевичі». Наші хлопці дуже постараються гідно представити нашу країну на чемпіонаті світу і довести, що Україна номер один в світовому рейтингу карпфішингу. Ну, а ми з Катею Рибалкою будемо вас інформувати про перебіг всього чемпіонату. Ну і крім того, не забуваємо донатити. Ми, ще раз кажу, ціль цього відео – зібрати за 4 дні 400 тисяч гривень. Ці 400 тисяч збережуть не одне життя бійцям Збройних сил України. Слава Україні!